На Одещині підтвердили 96 нових випадків захворювання COVID-19. Від ускладнень, спричинених інфекцією, одна людина померла. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я України, загальна кількість інфікованих у області становить 5158 осіб. Кількість померлих виросла до 81 людини. За даними РНБО, в Одеській області число зафіксованих випадків захворювання на коронавірус нижче, ніж минулого тижня. Нагадаємо, Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 14 серпня змінила рівні епідеміологічної небезпеки в Україні та включила Одесу до жовтої зони карантину.